справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! У народному календарі 26 грудня – День Євстратія. Який сьогодні день, таким буде й січень. Від сьогодні починають готуватися до Різдва, заготовлюють продукти, прибирають в оселі. Якою ж буде погода, дізнаємося від тернополян. Усім привіт, а зараз прогноз погоди по області. Хмарна погода, часом опади, мокрий сніг переходить в дощ. Вночі місцями ожелить, на дорогах ожеледиться. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень від 1 до 6 градусів тепла. Привіт. По місту. Хмарна погода, часом опади. Мокрий сніг з переходами в дощ. Вночі місцями ожелить. На дорогах ожеледиться. Вітер західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу. Вдень 2-4 градуси тепла. Всім хорошого дня та гарного настрою. У народі говорили про те, що саме 26 грудня відьми збираються на посиденьки і обговорюють те, як красти сонце і знищити його. Тому сьогодні не можна залишати віника на порозі, говорити поганих слів, адже тоді зима буде лютою. Та не дивлячись на прикмети, я бажаю вам хороших погодних прогнозів. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.